Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. В результаті зіткнення легковика та карети швидкої допомоги четверо людей отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Про це нашим кореспондентам розповіла речниця головного управління Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора на перетині вулиць Петрашевського і Авдєєва-Чорноморського. За попередню інформацію, 29-річний водій автомобілю «Мерседес» під час повороту ліворуч не пропустив автомобіль швидкої допомоги, який з пробузковими маячками та звуковою сиреною їхав на зустрічній смузі руху. Наслідок зіткнення швидка виїхала за межі проїзної частини та врізалась у дерево. Цілісних ушкоджень зазнали водій, фельдшер та двоє пасажирів швидкої допомоги. На місці події працювала слідча оперативна група по розслідуванню дорожньо-транспортних пригод. Потерпілих з травмами різного ступеню тяжкості було доправлено до медичного закладу. Зараз поліцейські вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Подія кваліфікована за частиною першої статті 86 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі ми намагаємось зв'язатися із лікарями та травмованими, аби дізнатися їхній стан. Також наші журналісти намагаються отримати коментарі від водія легковика. О 15-й годині в апеляційному суді Одеси відбудеться засідання у справі співвласника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного. Чоловіка підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог протипожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Нагадаємо, 15 жовтня Вадиму Чорному суд продовжив термін тривання під вартою на 60 діб. Про це стало відомо під час засідання в Київському районному суді. Суддям Вадим Іванчук призначив заставу у розмірі понад 53 мільйони гривень. Із ухвалою сторона захисту залишилася незгодною і збиралась оскаржити суму застави. Лише такий запобіжний захід, як тримання під вартою без залогу, він забезпечить належну поведінку та забезпечить те, що ризики, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом, вони будуть зменшені. По закону суми залогу не направлені на забезпечення можливих іскових требувань. Для цього существует арест имущества, і у мене арестовано було достаточное имущество для обеспечения любых теоретических исковых требований. Ну а дальше там, сколько апелляция решит, столько и заплатит. Суддя Іванчук ухвалив незаконне рішення про об'єднання усіх багатьох, можна конкретно сказати, шести клопотань про зміну запобіжного заходу для Чорного Вадима Львовича в одне, знову таки ухваливши абсолютно непередбачене, тому незаконне рішення. Тому ми, звичайно, ми будемо оскаржувати це рішення в апеляційному порядку, так само, як і попереднє рішення судді Іванчука. І вже, в принципі, готово підґрунтя для звернення до Європейського суду з прав людини. Наші кореспонденти будуть присутні на засіданні, подробиці у вечірніх випусках. Нагадаємо, 17 серпня близько 1 години 30 хвилин в готелі «Токіо Стар», що на водопровідній 1А, сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Наслідок пожежі загинуло 9 людей, 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу «Порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей». Наразі тривають слідчі дії. Спортсмени Одеської області завоювали медалі Кубку Європи з дзюдо. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. В категорії до 55 кілограмів одесит Данило Кулівіч став медалістом, перемігши угорця. У відеопольці Євген Гончарко та Назар Кулішов в категорії до 66 кілограмів вдвох піднялися на третю сходинку п'єдесталу. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода, вранці туман. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 12-15 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 11-16 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 60%. Температура морської води 14 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».